друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У тимчасово окупованому Севастополі почули потужні вибухи. Горить аеродром міста, на який приземлився транспортник Іл-76 із ракетами для систем ППО міста. Також повідомляють, що щось відбувається на аеродромі Бельбек. Як передають джерела, по аеродрому ударило декілька безпілотників, і удари були успішні, на відміну від того, про що пишуть російські пропагандисти. У мережі почали з'являтися повідомлення про звуки вибухів у Севастополі в тимчасово окупованому Криму. Місцеві телеграм-канали доповнили, що було гучно в районі розташування аеродрому Бельбек. В той же час невідомі безпілотники в ніч на 12 серпня літали біля селища Новозерного в тимчасово окупованому Криму. Там розташований важливий військовий об'єкт російських окупантів. Про це 24-му каналу розповів військовий оглядач Тонис Попович, зауваживши, що це позитивна новина. Місцеві жителі повідомляли, що чули шалені вибухи. Російські окупанти вже давно буквально перетворили Крим на базу. Там є більш ніж 100 військових об'єктів, тому не дивно, що на півострові частенько фіксують різні невпізнані безпілотники. Зараз, за різними підрахунками, там є понад сотня військових об'єктів і аеродроми, і склади з боєприпасами, і склади з паливно-мастильними матеріалами, зауважив Попович. Як наголосив Попович, повідомляли, що поблизу села Новозерного розташована автомобільна, а також ремонтна база. Також була інформація, що там може бути розміщена саме військова база. У будь-якому випадку все це цілком логічні воєнні цілі. Треба дізнатися, наскільки ефективним був цей удар. Безумовно, автобаза – військовий об'єкт, бо кожен автомобіль може бути використаний на фронті. З Криму постачають багато чого для угрупування окупантів. Запорізькій області – боєприпаси, паливно-мастильні матеріали та інше обладнання, розповів Попович. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!